А якщо я вам скажу, що ми можемо значно збільшити покриття тестами, написавши лише один тест? Думаєте, це неможливо? А я доведу, що з використанням Data-Driven Testing це можливо. Пані і панове, ви на каналі QA Senpai про автоматизацію тестування, а мене звати Павло. І в цьому відео ми поговоримо про тестування на основі даних. Колега попросив допомогти. Однією з проблем була підтримка існуючих тестів. Перший тест-файл, що я відкрив, містив біля 1000 строк коду. Десятки тестів відрізнялись лише даними і різними перевірками, які залежали від цих даних. Це була одна з перших можливостей для оптимізації, яку я побачив. Ми застосували Data-Driven підхід, провели рефакторинг і змогли скоротити кількість коду в 4 рази. Частково DDT вирішило його проблему і дало можливість рухатись далі. Це і надихнуло мене, щоб поділитись з вами одним з ефективних і перевірених методів організації тестів. Тестування на основі даних – це метод, за якого дані зберігаються ззовні тесту, у форматі таблиць, об'єктів або навіть у базі даних. Це дозволяє тестувальникам мати єдиний тестовий сценарій, який може виконувати тести для всіх тестових даних із таблиці. Метод також називають Table-Driven Testing або тестування кероване таблицею, або також Parameterized Testing – параметризованим тестуванням. Щоб довго не говорити, давайте одразу розглянемо практичну реалізацію цього методу. У цьому прикладі ми розглянемо типову ситуацію автоматизації форми авторизації. У нас є простий сайт, у якого є два поля – email і password, а також кнопка «Увійти». Наша задача – перевірити три сценарії. Перший підхід, він такий straightforward, прямий дуже. Ви пишете три окремих тести. Перший тест – позитивний і два тести негативних, як я зробив тут. Але якщо придивитись, всі ці тести мають дещо спільне. Вони мають однакові дії на початку. Можна зробити трохи по-іншому. Можна написати один тест і просто ручками міняти кожен раз дані і перевіряти, що очікуваний результат якось змінився. Цей варіант трохи гірший, але деякі люди іноді так тестують. Є третій варіант, правильний. Використати Data-Driven Testing, параметризоване тестування. Перше, що вам треба зробити, це виділити ті степи в тесті, які ідентичні для сценарію, і виділити їх в окремий тест. Далі треба підготувати дані, які будете використовувати. Я це ще все зробив і продемонструю вам. Отже, у нас є тест, який робить що? Він іде за адресою, він вводить дані в email, він вводить дані пасворду та клікає на «Увійти». Далі робиться якась перевірка. І для того, щоб цей тест у нас запрацював з різними даними, нам лише треба зробити масив, в який буде містити ці дані. Дані у виді об'єктів. І я створив вже ці об'єкти. Наприклад, у моєму випадку це об'єкт з чотирма властивостями. Test ID, email, password і expected error. У випадку, якщо ми будемо перевіряти, що користувач не залогінився. Коли скрипт і тест вже готові, залишилось останній крок. Це перетворити наш існуючий скрипт на параметризований тест. Для цього ми використаємо цикл forOf, куди ми передамо наш масив з даними data. Використаємо деконструкцію об'єктів і будемо передавати властивості цих об'єктів прямо в наш тест. Для того, щоб кожен тест мав унікальний ID. Тобто, коли ви будете запускати ваш тест, він буде виглядати як 1, 2, 3. Кожен тест буде мати окремий ID. Це дуже важливо. Ви не можете мати у проєкті тести з однаковою назвою. Далі ми будемо використовувати email для заповнення поля email, і ми будемо використовувати властивість password для заповнення паспорту. Отже, всі ці три дії ми будемо робити в одному тесті. Єдине, що у нас буде відрізнятися, це перевірка.
І тут є нюанс. Параметризовані взагалі використання if-else кондішенів у тестах – це погана практика. Але якщо ми говоримо про параметризовані тести, то непогано це зробити, але інкапсулювати це у PageObject. Тобто, якщо у вас є вже PageObject для сторінки логіна, ви можете створити функцію, яка буде на основі кондішенів if-else робити правильну перевірку. Таким чином, ви бачите, яку кількість коду ми зекономили. У нас є явне застосування принципу DRY, don't repeat yourself, і це є дуже-дуже добре. Отже, очевидні плюси тут наступні. Такий підхід дозволяє розробникам і тестувальникам чітко відокремлювати логіку тестів від даних, робивши тести при цьому більш гнучкими. Перевикористання скриптів зменшує кількість написаного коду, який треба підтримувати. Пам'ятаємо про принцип DRY – Don't Repeat Yourself. Будь-які зміни в тестовому сценарії ніяк не впливають на тестові дані. А це завжди дуже добре. Яку рекомендацію я можу вам дати? Ну, по-перше, старайтесь використовувати реалістичні дані. По-друге, пишіть як позитивні тести, так і негативні тести. Використовуйте дані для керування динамічними перевірками. Це буде дуже важливо і збереже вам багато коду. Всі приклади коду, що були на екрані, будуть у мене за посиланням в телеграм-каналі. Тому переходьте, підписуйтесь. Як тільки там набереться 10 підписників, я почну регулярно туди щось писати корисне, а іноді просто кидати смішні меми мого виробництва. Реалізувати параметризовані тести дуже просто, і противопоказань до цього майже немає. Сам підхід не вимагає додаткових зусиль, тож якщо ви бачите, що ваші скрипти можна оптимізувати за допомогою параметризації, завжди використовуйте її. Особливою перевагою добре розробленого DDT є можливість створювати вхідні дані та очікуваний результат у формі придатному для усіх ролей проєктів. Від ручного тестувальника до менеджера проєкту або навіть продукту. Коли ви можете надати тестувальникам скрипт, який лише потребує заповнення даними, це сильно зменшує вартість тестування. Ви, як автор цього підходу, можете запропонувати процес, який допоможе легко підготувати дані і виконати тести. Хорошою практикою буде уникати залежності на розробнику чи інженеру-автоматизатору. Кожен на проєкті повинен мати можливість підготувати дані та виконати ці тести. Сам файл з даними може лежати десь на SharePoint, де будь-хто з правами може його відкрити і відреагувати, не торкаючись проєкту автоматизації. DDT дозволяє залучати до проєктів менш кваліфікованих інженерів. Хороше покриття складних ділянок за допомогою DDT відразу показує правильність роботи функціональності. Я тут назвав купу плюсів такого підходу, але це не значить, що його треба застосовувати постійно і до кожного сценарію. DDT ідеально працює з Unit та Integration тестами, але якщо ми говоримо про нього в контексті end-to-end, цей підхід має свої особливості. End-to-end тести зазвичай довго виконуються, і навіть набір із 10 різних тестових даних може виконуватись мінімум 10 хвилин. І це ви перевірите лише один флоу або його частину. Тож тут є нюанси використання. Використовувати цей сценарій під час тестування фічі. Напишіть короткий сценарій, в який будете передавати дані, та запускайте його для перевірки регресії. Але після релізу виберіть декілька критичних наборів даних на CI, запускайте лише їх для економії часу. Якщо фіча надважлива і ви хочете тестувати її з великою кількістю тестових даних, розгляньте можливість створення окремого тест-рану лише для цього тесту. Ви повинні отримувати інформацію про стан білда якомога швидше. Не використовуйте цей підхід для довгих і складних сценаріїв. Непогано зробити такий собі canary тест, який би перевіряв, що тести зараз взагалі можуть бути запущені. Так ви зекономите час, якщо дефект знаходиться ще на початку сценарію, який ви тестуєте. Залучайте до написання тестових даних всіх, кого зможете. Не кожен сценарій підходить до DDT, але багато сценаріїв можна оптимізувати за допомогою параметризації.
давайте реалізуємо варіант DDT, де в якості джерела даних буде CSV файл. Це більш продвинутий варіант, який потребує написання додаткового коду. У минулому прикладі ми розглянули параметризовані тести. А якщо масштаб тестування у вас більш ніж набор з 10 датасетів, і в ваших амбіціях залучати всіх можливих учасників розробки до створення даних для ваших тестів, тоді вам треба зробити можливість завантаження тест-даних з зовнішніх файлів. Цим ми зараз і займаємось, але спочатку коротка історія про підготовку цього відео. Я коли готувався, треба було написати простий парсер файлів з таблицями. Я останній раз писав щось подібне роки 4 тому, і це був C-Sharp проєкт. Я чомусь вирішив, що треба парсити Excel-файли, але не знаходив ні однієї бібліотеки, яка могла б це зробити. Витратив близько 2 годин часу, і взагалі був у відчаї. Настільки, що поліз в офіційну документацію Playwright, де майже одразу і знайшов готову реалізацію з потрібною бібліотекою, а висновок наступний. Не будьте як я, читайте документацію інструменту, який ви використовуєте. Поїхали! Наша мета буде створити тест і приклад датасету, який би ми могли віддати будь-кому на проєкті, або навіть клієнту, якщо вони захочуть тестувати цей сценарій на інших даних. Перше, що ми зробимо, напишемо helper з функцією обгорткою для парсера CSV файл. Тож, давайте створимо папку файл helpers та інсталюємо бібліотеку CSV parse. Що ми тут наробили? Ну, по-перше, ми використали функцію parse з бібліотеки CSV parse. Особливість цієї функції в тому, що вона працює синхронно. Це допомагає нам завантажити дані з файлу ще перед тим, як тест почне працювати. Я би хотів передавати в якості даних не лише просто одну строку, але ще й мати можливість передавати дані як array, як масив. Тому я додав ще одну функцію, яка б могла розділяти вміст клітинки, масив даних, якщо там є присутній отакий от символ. Тому була додана ще одна функція. Функцію я назвав split properties, і вона робить просту річ. Перевіряє вміст клітинки, якщо бачить, що там є такий символ, функція розділяє цю клітинку на масив з string значеннями. Далі перевикористаємо PageObject, який ми робили у минулому відео, посилання буде тут, для створення простого сценарію, який буде демонструвати, як працює параметризовані тести. Погнали! Готово, тест-сценарій написаний. І давайте пройдемось по ньому і подивимось, що взагалі тут відбувається. Перше, я імпортував дані за допомогою функції read.css.csv-файл, яку ми написали тут. Це дасть мені змогу отримати дані з мого CSV-файлу. Далі ми створили цикл, який буде проганяти тести для всіх даних, які ми взяли з цього файлу, використовуючи кожний стовпчик як окрему властивість, яку ми будемо використовувати. Перше, що я вам раніше показував, кожен тест повинен мати тест ID для того, щоб він був унікальним. Можливо, у вас виникне питання, а де і в чому редагувати, як взагалі ці CSV-файли отримувати? Тут все дуже просто. CSV-файл – це формат, який працює добре з Excel. Ви можете створити будь-яку таблицю і потім просто її зберегти у форматі CSV і будете працювати з ним як з типовим Excel-файлем. Тобто редагувати його буде досить просто. Отже, давайте запустимо тести і подивимось, як вони відпрацюють. Отже, тести виконались ідеально. В принципі, на вас тепер роздивитись все, що було зроблено, подивитись на код, як він написаний, і, можливо, якщо у вас буде якісь зауваження, обов'язково напишіть про це в коментарях.
ми розглянули два приклади реалізації DDT. Одна за допомогою масивів і об'єктів, інша за допомогою зовнішнього файла. Завдання вам. Спробуйте використати парсери, які у нас є в проєкті, і напишіть тест, який би відкривав Google і робив би запити, які ви вказали в таблиці. Так ви краще будете розуміти, де і коли ви зможете застосовувати цей метод. Нагадаю, що всі приклади коду будуть в телеграм-каналі за посиланням в описі до відео. Якщо вам було цікаво, поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал. А в коментарях можете написати, чи використовували ви DDT метод і з якими проблемами ви стикались. Бувайте і зустрінемось у наступному відео.